1995 році перейменував Катеринославську губернію у Новоросійську, і вона справді займала весь південь. Ну, те, що зараз хтось у Росії взявся називати Новоросією. Пізніше, у 19 столітті, існувало Новоросійське і Бесарабське генерал-губернаторство з центром у Одесі. Воно об'єднувало Катеринославську, Херсонську і Таврійську губернії, а потім іще Бесарабську область. Ну, але Новоросійське генерал-губернаторство теж потім було скасоване у 1870-х роках, тобто навіть не все 19 століття вона існувала, ну і тим більше не до революції 17-го року. Ось така коротка назва побутування, назви Новоросії на півдні України.